Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «Розтин влади». Сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію, що складається в нашому місті із зупинками транспорту. Здавалося б, це не найгарячіше питання сьогодення, але це здається лише на перший погляд. Адже наші міські очільники мислять тільки в масштабах виведення з бюджету мільярдних коштів, а їхній керівник, мер Дніпра Борис Філатов, взагалі вже давно перебуває в своєму космосі. А якщо все ж таки спуститись на землю і подивитися дещо ретельніше, наявність чи відсутність звичайної зупинки для пересічного громадянина, особливо похилого віку, чи людини з інвалідністю, стає питанням виживання. Нагадаю, всі ці люди – це або батьки тих, хто зараз захищає нас з вами від російської навали, або ті, хто все життя працював та будував все те, чим ми з вами користуємось наразі. І коли такі люди після чисельних звернень не знаходять відгуку у місцевої влади, вони звертаються до медіа. А ми своєю чергою, блукаючи лабіринтами відповідей від виконавчих органів міської ради, помітили деякі закономірності. Про них і піде мова. Для початку розповім про одне із таких звернень. До нашої редакції зателефонував пан Володимир, пенсіонер, який проживає в селі Партизанське, і який майже втратив надію достукатись хоч до кого-небудь, хто почує мешканців віддалених районів та сіл. Проблеми почалися ще 3 роки тому, коли дехто в міській раді вирішив знести зупинку, яку пересічні пасажири називали «козичкою», і яка відносилась до типу тарифних. Для мешканців центральних районів міста, які переміщуються звичайними міськими маршрутами, або для тих, хто взагалі не користується муніципальним транспортом, поясню, що від наявності тарифної зупинки залежить вартість проїзду від або до певного пункту призначення. А це для звичайної людини, яка живе лише на пенсію, таки має значення. Так от, в нашому випадку спочатку зникли самі конструкції зупинок, і люди здебільш похилого віку вимушені були стояти за будь-якої погоди просто неба. Але остаточно їхній терпець урвався, коли приміські автобуси взагалі припинили там зупинятись. Справа в тому, що більшість мешканців населених пунктів Зоря, Партизанське та Балівки найчастіше відвідують обласний центр для візитів до пенсійного фонду, військомату, лікарень або інших соціальних служб, офіси та будівлі яких знаходяться на лівому березі Дніпра. Ще у 2019 році, після невдалих походів до представників влади, люди звернулись до Офісу президента. І лише реакція Офісу на це звернення змусило Департамент житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної адміністрації надати офіційну відповідь, з якої відомо, що, по-перше, автобуси можуть відправлятися або зупинятися тільки на затверджених зупинках – а по-друге, що місця зупинки автобусів приміських маршрутів на території населених пунктів, в нашому випадку Дніпра, погоджують виконавчі органи міських рад, тобто наша Дніпровська міська рада. Але це ще не все. З'ясувалась несподівано дивна річ. Адже в цьому ж листі також йшлося про те, що відповідно до затверджених паспортів автобусних маршрутів загального користування тарифних зупинок по місту Дніпро не передбачено. Більше того, департаментом житлово-комунального господарства обладміністрації було направлено листа до департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо погодження таких зупинок та було отримано відмову. Тож тепер, щоб дістатися до соціальних служб, жителі вищезгаданих населених пунктів вимушені їхати до кінцевої зупинки на площі Старомостовій, а потім діставатися іншими маршрутами на лівий берег. Уявіть собі це знущання над людьми похилого віку. Це ж скільки часу вони втрачають, по-перше, а по-друге, вони вимушені платити втричі більше. Бо попри вказану ціну проїзду у 24 гривні, водії за свідченням пасажирів збирають по 40. Як написали самі люди, ми повинні марнувати час, гроші, переїжджати на правий берег на кінцеву зупинку площа Старомостова або на автостанцію, щоб знову потім переїжджати на лівий берег.
Між тим, у відповіді на чергове звернення людей до міських чиновників від 20 лютого 2020 року Департамент транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради повідомив, що відмова у погодженні маршрутів приміських автобусів та зупинок пов'язана з тим, що вони накладаються начебто на міські маршрути. А тепер давайте ще раз поглянемо на затверджені маршрути. Ви бачите різницю? Окрім кінцевих пунктів «Партизанське», «Балівка», «Зоря» – жодної. Тобто тут нічого не накладається. Між тим, водночас з тотальним зникненням зупинок в одних місцях, в інших їх стає якось підозріло забагато. Як, наприклад, це сталося минулого тижня, коли поряд з відомим ринком Озерка почали монтувати чергову зупинку поряд з наявною, буквально на відстані кількох метрів. При цьому нова конструкція загрожує перекрити під'їзд рятувальної техніки на сам ринок у разі надзвичайного випадку. Зараз ми знаходимося на території центрального ринку Озерка. І що ми бачимо? Чергові протиправні дії з боку комунального підприємства. Як стверджують комунальники, їм було віддано наказ для того, щоб побудувати тут нібито зупинку. Але відповідних документів вони при собі не мають. На сполох одразу почали бити представники підприємства центрального ринку Озерка. Зараз ми будемо розбиратися у цій ситуації. Привезу документи. Що тоді? Що, останавливаємося? Ми підрядна організація комунального підприємства. У нас на території критого ринку є 250 кг аміаку для холодильних установок. І у разі, якщо буде якась надзвичайна обставина, то тут буде непомірна кількість пожежних машин рятувальних, і вони повинні звідки заїжджати. Це є один з проїздів для пожежних машин, щоб, якщо буде якась надзвичайна ситуація, щоб ліквідувати ці наслідки. Зараз тут збудована тільки зупинка, а в проєкті там ще будуть доставляти торгівельні павільйони. Даний зупиночний комплекс будується з порушеннями правил пожежної безпеки та порушеннями державних будівельних норм. А саме перешкоджання доступу до будівлі об'єкта хімічної небезпеки, а саме при настанні надзвичайної ситуації спеціальній техніці буде важко під'їжджати і надавати кваліфіковану допомогу. Це тягне за собою все час надання допомоги. Не то, що навіть на вимогу, на прохання надати якісь документи законності будування, нам внятно нічого не показали, нам внятно нічого не могли пояснити з цього приводу. Тобто, як бачимо, це вже загроза сотням людей, як працівникам, так і відвідувачам ринку. І в цьому випадку міських чиновників чомусь не зупиняє накладання зупинок одна на одну. Але що ж саме відбувається? Здавалося б, маючи загальні плани, розклади, маршрути та цілу армію профільних співробітників, міська влада має можливість знайти якесь адекватне рішення та узгодити всі ці перекоси в плануванні тієї самої транспортної інфраструктури, частиною якої є зупинки маршрутних автобусів. То чому ж такі різні підходи? До речі, ви звернули увагу, що нові зупинки встановлюють не бюджетним коштом, а залучаючи сторонніх інвесторів. Може, в цьому і є головна причина зникнення облаштованих зупинок на віддалених ділянках автошляхів міста, як у випадку зі зниклою козочкою. А от після спілкування нашого журналіста з адвокатом одного з колишніх таких інвесторів, у нас почали з'являтися відповіді на ці питання. Доброго дня, я адвокат Віталій Савко, представляю інтереси свого клієнта Invest Capital Group. І хотів би вам розповісти історію, що сталося відносно моєго клієнта. У 2018 році мій клієнт інвестував в інфраструктуру міста. Була встановлена відповідна зупинка транспорту на цьому місці. Був укладений договір, було вкладено декілька десятків тисяч доларів. І це був для моєго клієнта не стільки комерційний проєкт, скільки внесок в благоустрій міста та в благоустрій громадян. Однак час йшов і змінювалися певні владні установи, які встановлювали плату за користування фактично землею на цьому місці, і плата зростала.
На жаль, коли в країну прийшла війна, влада і відповідні комунальні структури, замість того, щоб піти на зустріч моєму клієнту і надати якусь відстрочку чи розстрочку платежів по за користування цією земельною ділянкою, вони вночі вивезли фактично зупинку, в яку було інвестовані багато грошей, і наразі клієнт взагалі не знає долю свого майна. Відповідно, компанія і власник цієї зупинки звернулась до мене для того, щоб ми розібрались в ситуації. По даному факту буде оформлені відповідні звернення до поліції та до суду, оскільки фактично де перебуває це майно, хто його продав чи що з ним зроблено, на сьогоднішній день власник не знає. Вважаємо, що така поведінка комунальних підприємств не є нормальною, оскільки, звісно, через деякий час наша країна знов повернеться до нормального життя і після перемоги інвестори знов прийдуть в місто, але така поведінка, на мій погляд, буде відпугувати їх. Погодьтеся, як це зручно. Чужим коштом облаштовувати зупинки в Дніпрі та отримувати за це гроші на рахунки тих самих комунальних підприємств, які чомусь хронічно збиткові. При цьому настільки збиткові, що постійно ліквідуються. Ми ж розуміємо, що будь-хто з інвесторів перед тим, як вкладати гроші в об'єкти міської інфраструктури, обов'язково оцінює комерційні ризики, які у віддалених районах просто очевидні. Тільки одного не можуть передбачити звичайні бізнесмени – цинічного стилю ведення справ ліпшими друзями рейдера номер один. Схеми віджиму грошей і майна напрацьовані роками. Йдемо далі. Якщо подивитись, що відбувається у системі ProZorro у цьому напрямку, то можна побачити, що комунальним підприємствам транспортна інфраструктура міста тільки з минулого року по теперішній час на облаштування зупинок було проведено закупівель на загальну суму близько 17 мільйонів гривень. Отже, все ж таки бюджетним коштом таки облаштовують. І тут нам впало в око співпадіння деяких адрес. Ну от, як на цьому скрині. Адреса начебто нової зупинки співпадає із зупинкою, яку свого часу облаштовував підприємець-інвестор, адвокат якого Віталій Савко дав нам коментарі. І ось воно – прозріння. Наші місторозпорядники і в цій галузі знайшли собі, так би мовити, піддослідних щурів у вигляді пересічних громадян з кола середнього бізнесу. І нашим чиновникам, і нашому меру взагалі байдуже, чи ти щирий патріот, чи ти волонтер та представляєш соціально відповідальний бізнес. Якщо ти не з їхнього кола, то на тобі просто випробують інвестиційну привабливість того чи іншого району міста, а потім збанкрутять та заберуть твоє майно за намальованими боргами. Особливо, якщо іспит певної локації пройде успішно. Адже тоді на твоє місце прийдуть вже правильні інвестори. Їх розпіарять в провладних медіа, міські очільники відзвітують про щоденну турботу про мешканців Дніпра, а бюджетні кошти вже звичними схемами перетікатимуть до закордонних рахунків наших фейсбучних та лондонських патріотів. От і вся загадка зникнення та появи такої дрібниці, як зупинка міського транспорту. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!